Жителі Вінниччини закликають вакцинувати дітей від кору. В області розпочалась кампанія з вакцинації проти кору, краснухи та епідемічного паротиту. Від кору немає специфічного лікування. Лікування хвороби проводиться лише симптоматично. Дорослі та діти переносять хворобу важко. Серед ускладнень – запалення легень, лор хвороби, враження центральної нервової системи. Наслідки після хвороби можуть проявлятися через 5 років після захворювання у вигляді неврологічних хвороб. Щоб зрозуміти, наскільки вона контагіозна, то, як приклад приведу, що якщо 10 людей невакцинованих і серед них одна захворіє людина, 9 будуть хворими, 9 підхоплять цю інфекцію і захворіють. Друге питання. Немає специфічного лікування. Це вірусна інфекція, але немає специфічного противірусного препарату, який вбиває вірус і зупиняє хворобу. Лікування лише симптоматичне. Третє важливе питання – це ускладнення, які несе за собою ця інфекція. Нагадаємо, попередній спалах кору на Вінниччині був зафіксований у 2018 році. Сьогодні медики очікують на спалах у 2023-2024 роках. Медики зазначають, у спільноті дітей кір дуже швидко передається, тому закликають батьків не відкладати питання щеплення до початку навчального року.